обласний фестиваль мистецтв української національної пісні «Червона калина» у Шманківцях Чортківського району зібрав жителів села та усього краю. Розпочалося усе молебнем біля пам'ятника автору стрілецького гімну «Ой у лузі червона калина» Степану Чернецькому, вихідцю із цього села. Фестиваль носить назву «Червона калина», який написав Степан Чернецький, і носить назву цієї пісні. Ми гордимося нашим земляком. Тут він народився, тут похоронений його батько, отець, священник греко-католицької церкви. Ми гордимося в порядкових могилах, ви бачите, з року в рік вдосконалюємо, і думаю, в майбутньому він буде заслуговувати і на краще. Я вдячний всім тим, які причинилися до початку встановлення цього пам'ятника. До монумента поклали квіти і подякували за роботу автору пам'ятника Івану Мулярчуку. Він створив уже чимало робіт – 10 пам'ятників Шевченку, 2 Франку, які встановили на Тернопільщині, та багато інших. Скульптор розповів, що звести цей монумент було нелегко. Творив його 40 днів, бувало через роботу не спав ночами. Спочатку планували виготовити лише меморіальну дошку, але Іван Мулярчук та інші небайдужі до історії люди наполягли, щоб створити пам'ятник. А остальні Чернецький піднімає двома руками вверх і каже, а ми ту нашу Україну славно розвеселимо і так далі. От. І цей ескіз я собі саме більше зробив. Приїжджаємо з тим, привозить мене завідуючий культури Чортківської і виставляємо на перериві на той стіл великий. Вже засідають партійне керівництво, все, виступає бувший головний архітектор Чорткова і каже, та я ж йому казав зробити ото, такий ото, там меморіальну дошку на садику, а на що це було робити і те друге, от в такому дусі, щоб я, а зав культури каже так, а як скаже народ? Каже, хто за всіх 10 ескізів, хто за який? Всі підняли руки, каже, ми за той великий. Ту скульптуру, яку й обрали люди, сьогодні можна побачити у Шманківцях. Після молебня біля пам'ятника селяни співали пісень, прославляли відомого земляка і рідну державу. Потім урочистості продовжили біля сцени фестивалю. Гостей розважали піснями, танцями. Перед глядачами виступив Тернопільський муніципальний духовний оркестр «Оркестра волі». А ще людей годували усілякою смакотою. Справжніми українськими стравами вгощали господині із села Скомороше Чортківського району. Мусимо підтримати своїх колег, як працівників будинку культури, так само і бібліотеки, і своєю присутністю хочемо прикрасити це свято. Що ви сьогодні привезли на фестиваль? Ми привезли українську кухню. Все ми привозимо борщ, але сьогодні так вийшло, що рік урожайний на гриби, і ми зварили грибну юшку, також пампушки, канапки та різні салати. Без чого ви собі не уявляєте українську кухню? Ну, звичайно, що без борщу.
Борщ у минулі роки варили тут? Варили. Навіть зимою варили, коли брали участь у фестивалі «Різдвяні розмаїття». Люди підходять, смакують? Так, підходять, смакують, дякують. Звичайно, що найбільше беруть люди? Ну, маємо борщ, беруть найбільше борщ і пампушки. А ще на виставку жінки привезли вишивку та вироби із каменю, автором яких є їх односельчанин. Свої таланти показали і наймолодші учасники фестивалю. Свята сьогодні стали копиченецькі гармаші, які стріляли з гармат і створили справжній історичний дух на сьогоднішньому фестивалі. Яке це відчуття стріляти з гармати? Там нам вже привічно, ми вже постійно цей, а люди деколи кров проганяємо нормально. Коли ви приїжджаєте з гарматами сюди і показуєте це все людям, як люди реагують? Подобається це особливо молоді? Подобається. Особливо таким дітям десь років 8-12. Хочу фотографуватися. Ну. Ви, напевно, допомагаєте їм пам'ятати історію, так? Ну, постійно. Ми показуємо, от, наприклад, шаблі. У нас шаблі є і реєстрові, і такі, що самі робили, пістолі маємо, келепи. От, бойові сокири і це. Але ми все відновлюємо по, ну, як історично, що беремо літературу, читаємо і все, деколи навіть перешиваємо, бо неправильно вшиють. Все так, як колись було. А це наш козак, характерник Андрій, який зараз нам зіграє на дрембі. Прошу, козачі, заграйте нам! Костюми шиті, деякі костюми шиті ще на виставу «Гайдамаки». Вистава відбулася в 89-му році. Також в цю пору, в зимі відбулася вистава, то ще деякі костюми, реквізити ще деякі є. То театральні. А так, взагалі-то, ми вже самі за свої кошти стараємося поновлювати. От, пан Любомир пошив собі костюм, і там хлопці, Ігор, то виготовляємо кольчуги, всі, всю атрибутику, то ми виготовляємо самі. Воно в нас є, всередині, душі, в серці, розумієте? Майстри ужитково-прикладного мистецтва представляли свої вироби. Кажуть, увагу людей завжди привертають речі, які виготовлені руками. Робити сережка з глини і різні прикраси з глини ручної роботи – це важко? Ну, воно спочатку важко, потім вже звикається, як стає звичною роботою. Вироби ручної роботи, які ми самі виготовляємо. Звичайно, що ні одна свято не може пройти без жінок, і всі жінки хочуть гарно виглядати. І ми прикрашаємо, робимо вироби ручної роботи для жінок. Загалом на фестивалі свої уміння продемонстрували понад 50 співочих колективів та виконавців та понад 40 майстрів народних ремесел. Фестиваль уже став доброю традицією. Ще у 1991 році зародилося це свято, було вперше. Після того була невелика така перерва. І у 2009 році ми відродили знову ж таки цей фестиваль. У 1991 році цей фестиваль ще був, мав такий регіональний рівень, а от на сьогоднішній день він має рівень обласний рівень. Звичайно, що до нас їхалося досить багато виконавців, художніх колективів, артистів України. Працює більше 40 майстрів та народних умільців у цьому селі, адже село Шманьківці з давніх давен славиться своїми звичаями, традиціями. І, мабуть, не даремно ця прекрасна земля подарувала нам славного сина Степана Чернецького. Такий фестиваль патріотичної пісні, він мав би набути статусу всеукраїнського. Ну,
це насамперед треба розуміння від владних мужів і обласної адміністрації, і районної, а також депутатського корпусу, тому що такі фестивалі, вони бюджетні, треба виділяти кошти і проводити фестивалі, запрошувати сюди колективи, які виконують патріотичний репертуар. Один з організаторів свята Євген Шкабер, уроджений Чманківців, впевнений. Якщо фестиваль вдасться зробити всеукраїнським, то гості з інших областей будуть приємно вражені талантами Тернопілля. Місцева земля багата талантами. Ви бачите, у наш земляк Степан Чернецький, це не єдиний виход із села, який заслуговує такої уваги. Розумієте, є ще багато недосліджених історій в житті цих людей. І цього нашого поета славного також він би пішов, мабуть, в забуття, якщо б не долучились до нього, до розслідування його життя, творчості певні люди. Зараз молодь в нас потребує уваги більше, я так рахую. І коли доносити їм українську пісню, українське слово, культуру, вони будуть менше проводити часи десь в якихось таких закладах, які ми би не хотіли, як батьки, їх бачити. Сьогоднішній фестиваль – це велике свято, тим більше в нас на Чортківщині, яким започаткували, який набрав обласного статусу, але ми стараємося, вся наша пропозиція і думка, щоб цей фестиваль хоча раз в 5 років набував всеукраїнського значення, тому що це велике свято, тим більше на Чортківщині, яким автором є Степан Чернецький, автором козацького гімну «Ой, у Лузі червона калина», тому ми дуже цінуємо це велике свято в нас на Чортківщині. Такі фестивалі, як «Червона калина» у Шманківцях, кажуть гості заходу, покликані популяризувати українську мову, пісню і культуру.